Відеоновини на Ріо Бердичев. Офіцери, офіцери, ваше серце під прицелом, за Росію і свободу до кінця. Господа офіцери, як зберечь вашу веру на розритих могилах ваших души хрипят? Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь их? Раз, два, три! Переможно лунають гармати, артилерії! Ракетних військ і артилерії прямий обов'язок святий свою державу Україну берегти. Ми будемо горді нею завжди я йти. Свою державу Україну берегти. Ми будемо горді нею завжди я йти. Україно, мати, ми твої сини. Перед лютим боєм ти нас пригорни. Україно, мене в радості журбі, на синівську вірність клянемо з тобі. Як гарно заспівали на пісню! Ромашку, знаєте? Хотіла на берег Катюша. Дали яблоні і груші. Підтримуємо оплесками. Виходила на берег Катюша. Всі співають, молодці. Виходила на берег Катюша. На високий день на крутой. Виходила, песню заводила. Ну а що, сонце? Давай, работаем. Итак, підтримуємо, підтримуємо. І раз. Два. Три. Чотири. Тридцять сім.
Украина. 45. 46. 47. 48. Молодці, справжні. Командири, ви берете собі таке поповнення? Подивіться, ви вже зараз придивляєтеся до них? Ось незабаром вони до вас прийдуть. Бачите? Гордість наша. Молодці, хлопці, ви супер, ви настоящі. Будь ласка. Ці веселіше. Веселіше, веселіше трішки. Ой, які гарні, подивіться, ось так, молодці. Наші наливайки ще й руками розмахують, подивіться. О, як вони полюбляють танцювати. То ви ще танцюють. Ану, подивіться, подивіться. Ну що, давайте будемо вболівати. 3-4! І... Перше, доброго дня всім. Вітаю з наступаючим вас святом, 23 лютого, День захисника вітчизни. Желаю здоров'я, як ми говоримо, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. Я вам скажу, що дякую команді, яка проти нас виступала. Та не дуже вони молоді, 18-19 років, нормально, якраз в армії йти. Та й таке. Всього-всього найкраще, дякую велике. І так, давайте і ви скажіть пару слів. Доброго дня всім. Хочу також привітати всіх наших захисників вітчизни, побажати їм міцного здоров'я, натхнення. І також подякувати своїм суперникам, яких нам є чого повчитись. Дякуємо дуже, такі гарні привітання прилунали. Ми приєднуємось до них. Щирі оплески. Новини шукайте на Ріо Бердичів.Інфо.